Отже, пекельні бої не вщухають там. Наші захисники стримують ворожий натиск, так каже командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Українські військові знищили кілька десятків ворожих солдатів, ну а також техніку окупантів, зокрема, два БПЛА-агресора – це «Орлан» і «Зала». Бахмутський напрямок надалі лишається епіцентром російського наступу, але саме місто-фортеця стоїть. Бахмутський напрямок лишається епіцентром російського наступу. Ворог концентрує в Бахмуті найбільшу кількість своїх сил та мріє повністю взяти місто під свій контроль. Проте сили оборони стримують натиск супротивника в динамічних боях, завдаючи йому суттєвих втрат. Олександр Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України. Про це будемо говорити із безпосереднім учасником боїв. Це Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вітаємо вас. Доброго ранку, товариство з українського Бахмута. Слава Україні. Пане Юрію, розкажіть, як у вас, що у вас? У нас то дощ, то град. Погода погіршилася, почали падати дощ, трошки вгамувалося. Ситуація вчора цілий день, щоправда, вчора і позавчора працювала ворожа артилерія дуже зима. А сьогодні так трошки затишно, тому що погода не дозволяє активно розвернутися. Ну, на жаль, не лише погода, але й зв'язок деколи нам не дозволяє ось так одразу про все дізнатися, але ми будемо в інший, можливо, спосіб зараз сконтактовуватися з Юрієм Сиротюком. Розуміємо, що в такій ненормальній, скажімо, ситуації, в якій зараз перебуває і Бахмут, і околиці Бахмута, проблеми з відеоз'єднанням, проблеми з відеозв'язком – це абсолютно типова річ. Зараз вже перенабираємо… Це, скоріше, взагалі диво, що він є хоч якийсь. Так, це так, та. І дійсно, перенабираємо Юрія Сиротюка для того, аби дізнатися і про бойовий дух, і про настрій. Ну, хоча з перших слів можна було побачити, мені так принаймні здалося, те, що настрій у Юрія Сиротюка належний, не скажу піднесений, але належний. Ви з нами, пане Юрію? Так, перепрошую за якість зв'язку, напередку ворожі реби не дозволяють якісно спілкуватися, тому перепрошую глядачів. Не шкодить, всі розуміють, я думаю. Так. Ви закінчили на артилерійських атаках ворога, це, мабуть, той град, про який ви казали. Розкажіть, як часто вони йдуть в атаку, чи спостерігаєте ви якусь динаміку? Ворожі атаки тривають безупинно. Але ворог не може вже атакувати по всьому фронту, тобто він промацує, шукає слабку ділянку, концентрується, в тому місці атакує. Оскільки в нас йому пройти не вдається взагалі, то він або атакує по центральній частині міста, де теж має величезні проблеми, тому що несе величезні втрати. Крайніми днями намагався атакувати з північного напрямку, з боку Хромового, теж поніс великі втрати, був відбитий. Тобто це йдуть вже атаки відчаю ворога, за інерцією. Ворог атакує, сконцентрував величезну кількість живої сили, але якихось осязних результатів немає. Ми свою функцію виконуємо. Бахмут виконує функцію стешування бойового потенціалу Росії, підриву віри в те, що Росія може мати будь-які успіхи. Повірте, оті метри руїн, які їм даються тут в місті, підривають будь-яку віру в росіян в можливий успіх на території України. Тому ми стоїмо міцно, під'їзди, все працює, постачання працює, працюємо планово. Звичайно, це пекельні умови, звичайно, бої тривають постійно, перерв немає жодних. Навіть от зараз дощ, де трошки вгамувалася артилерія ворога, тому що не можна прицільно стріляти, дрони не можуть літати. Але все одно тут бої без перестанку. Але ми вже навчилися виживати в таких умовах. Не тільки виживати, але й ефективно оборонятися, наносити удари ворогу, і ні про яке оточення, ні про які там катастрофи українського фронту немає. Більше того, ще раз зазначу, що мені здається, що ворог вже тут перебуває в стані відчаю і розуміння того, що їхня ця кампанія скоро безславно закінчиться. Чи продовжують вони концентруватися на тому, щоб відрізати ту трасу, яка, власне, відповідає за постачання у Бахмут? Чи вдалося звідти їх вибити, ну от з підступів уже? Відкрию величезну військову таємницю. Трас постачання в Бахмут є декілька. Завжди було декілька шляхів постачання. Ворог ніколи не відрізав всі. Більше того, південний напрямок,
напрямок на Часів Яр, на Костянтинівку, тримається міцно. Ворог намагався перерізати фізично дорогу на Хромове, але це далеко не єдина дорога на Бахмут, і це далеко не основна дорога постачання. Тобто ще навіть дорога, були налагоджені альтернативні шляхи, тому з постачанням, з вибором доріг постачання проблем немає. Жодного оточення, кільця, півкільця, якогось там вогневого валу, мішка, дороги смерті. Цього всього немає. Є в фантазіях деяких, декому, звичайно, страшно, коли він бачить спалення автомобілі. Є вузькі місця, інколи машини ламаються, їх кидають, інколи техніка горить. Але, повірте, це все відбувається спокійно і планово. Хто воює проти вас зараз? Питання щодо, щодо попередніх інформацій про те, що нібито вагнерівців заміняли на строковиків, на десантуру. Про зеків навіть російських ми чули. От ви відчуваєте те, що ворог за своєю навичкою якось змінюється? Проти нас воюють потенційні і дуже швидко реальні трупи. Тобто нам байдуже, хто проти нас воює, ми точно знаємо, що хто би сюди не приходив, це квиток в один бік. Зараз в центрі міста сконцентровані вагнерівці, їх женуть на обій, ніхто інший в таких умовах наступати не буде, знаючи, що приречений. По флангах працюють російські десантники. Це теж крок відчаю. Десант – це стратегічний резерв. Це ті сили, які використовуються для атак, для